Привітати ветерана прийшли представники командування військово-морських сил, ветеранських організацій, волонтери. Перше за багато років не були задіяні учні військово-морського ліцею через карантинні заходи. Командувач Ігор Воронченко привітав Івана Трохимовича телефоном. Ми вдячні всім ветеранам, які принесли нам мир, спокій, але зараз в державі ще триває бойові дії на сході України. Я впевнений, що все ж таки здоровий глузд він переможе. І ми будемо мати чисте небо і таке яскраве сонце, яке зараз сіяє над всією нашою територією. І Україна стане незалежною, Україна стане в тих кордонах, які ми отримали після розпаду Радянського Союзу. Святом! Через карантинні обмеження склад музикантів Центру військово-музичного мистецтва зменшено. Втім, двір біля будинку самого ранку переповнений людьми. Знайомі, рідні, просто одесити принесли квіти та подарунки Івану Кулібабі. Вітаємо Івана Трофімовича з Днем Перемоги. Бажаємо довгих років життя, щастя, здоров'я, мирного неба над головою, щоб усе було у нього гаразд. І у нас, щоб було все гаразд. Дякуємо. 14 жовтня, в День захисника України, Івану Трохимовичу має виповнитися 100 років. В такому поважному віці він продовжує активно слідкувати за подіями в Україні, розбудовою Збройних сил, зокрема підрозділів морської піхоти на Одещині. Вірний завжди – гасло сучасних морських піхотинців, яке втілилося у житті Івана Кулібаби.